Вітаю, шановні люди! Я Оксана Климачук з серії інтерв'ю «Наші на фронті». «Наші на фронті» – це інтерв'ю з відомими культурними діячами України, які служать в лавах Збройних сил України. І сьогодні в нас в гостях двічі міністр культури, голос Майдану, солдат Збройних сил України Євген Нищук. Вітаю! Вітаю! Бажаю здоров'я всім! Євген Нищук народився 1972 року в Івано-Франківську, український актор театру та кіно. У 2015 році отримав звання «Народний артист України», двічі міністр культури. Був голосом Помаранчевої революції та Революції Гідності. У 2023 році став головою Комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вступив у лави Збройних сил України. Євген Нищук – солдат Збройних сил України. Пане Євгене, ви в Києві наскоком, я так розумію? Так, наскоком. І що таке наскоком для вас зараз? Наскоком у мене бувало і раніше, бо з доброго розуміння командування мене відпускали раза два, а то іноді три, грати вистави. Бо, власне, самі казали, що це дуже є важливим і в цей час. І це є також частиною нашого опору і нашої боротьби. А зараз пов'язане з тим, що мене переводять, ну, групу нашу перевели з півдня на ОК «Північ». І штаб знаходиться тут, відповідно, там вся ситуація пов'язана з документами, вона проходить тут, тому я зараз маю ці процеси. Буквально перед інтерв'ю я дізналася, що ви просто солдат. Так. Ну, ви дещо з іронією дивитеся, а ще більший був подив, коли я здавав документи на мобілізацію, ну, коли це все відбувалося ще більше року тому назад. І вони дивилися, ну, всю мою довідку про мене, так, там, як ви сказали, і двічі міністр культури, і двічі голос Майдану, і народний артист України, і кавалер ордену Ярослава Мудрого. І вони так дивилися на мене, кажуть, так, а що з тобою робить? В тебе ж кафедри не було, так ти ж просто солдат, ми по-інакшому не можемо. Я кажу, так, а я що, йду, щоб ви мені звання давали, чи що? Тому я дійсно солдат, і, ну, якби мене це ніяк не ображає, не гнітить. Це є почесно і очевидно, що це війна, і тут звання, зрештою, ні до чого. А ви мені, звісно, вибачте, але з усіх митців мені чомусь ви найменше уявлялися в Збройних силах України. Хоча я вас бачила на Майдані. І як так сталося, що ви прийняли рішення мобілізуватися? В який момент саме це відбулося? Ну, скажімо так, мої наміри піти і оборонити країну, вони були в перший день. Або ж навіть і до того. Тобто я собі це чітко уявляв, ну, якось... Саме повномасштабного вторгнення. Так, звичайно. Ну, от ви згадали там про Майдан, так? І взагалі там історія, я недавно писав про свого батька, який пішов на 90-му році життя 10 років тому назад. А буквально днями йому б виповнилося 100 років. Я дуже пізно народився, третій син. Uh-huh. От він був воїном Української повстанської армії в юному віці. Він розповідав мені, що ця широкомасштабна війна, вона є неминучою. Ще дуже в далекі часи, коли я ще в школі навчався. Тобто ще в радянські глибокі часи. Так, так. І тому, звісно, що, ну, мрія про незалежність, але вже коли була незалежність, то він завжди казав, ну, тої незалежності по суті немає. Бо є те-то, правлять той-то, чи править той-то і так далі. Тобто ця боротьба для нього, ну, він не сприймав в 91-му році повноцінну незалежність. Угу. І ми до цього, зрештою, йдемо. Тому для мене, ну, це було ніяким, у мене не було секунди роздумів. А саме, ну, як скажемо, формалізація цього відбулася в той спосіб, що я пішов там ще з одним колегою,
записуватися до ТРО, так? Uh-huh. А вони кажуть, та вже нема місця. Ну, добре, хочете, пишіть там заяву. Ми пишемо заяву там на Лук'янівці, воно територіально якось там. Це було 24-го лютого? Було 25-го. Uh-huh. От, і кажуть, пишіть заяву. Ми пишемо заяву, я пишу заяву, потім колега каже, слухай, ти бачиш, що це заява в резерв Збройних сил України? Я кажу, так, добре. Ми віддали, питаємо, коли це буде. Вони кажуть, чекайте. Це може бути через 2 доби, може через 3, а може і ще значно довше. Вже є достатньо бажаючих. Справді, треба віддати належне нашому героїчному народу. Ніхто не дивився на свої попередні здобутки чи професії. І підтвердженням цьому було, коли я чекати довго не міг. В перші ночі ночували в підвалі театру «Созір'я» задою Роговцевої, бо ми там мешкаємо поруч. А буквально там поблизу формувався добровольчий батальйон. Я думаю, піду в добровольчий батальйон. Я пішов туди, вони теж не знали, що зі мною робити, чи як просто кореспондента на тих чи інших місці використовувати, чи що. Там були ще наші колеги, бо це є частково митці, так, з «Вавилону 13», кінематографісти. Зрештою, і Ярослав Пилунський, і Іван Банніков, і інші колеги. Це ті люди, з якими ми почали, як кажуть, їздити на встоянку до Бучі і по всьому периметру, до Жирафа. І так вийшло, що я практично там на 3-4 день вже опинився в епіцентрі бойових дій біля Жирафа, біля Шашлички, як то кажуть, це Ірпінь і за Романівським мостом, і евакуація, яка відбувалася. І ми там, власне, через те, що були дрони, у нас, проявилася моя якась організаторська здібність, так. І я, поговоривши з професійними військовими, вони побачили, що в нас є літальні апарати, так, і вони кажуть, слухайте, ви можете нам там підсвітити, можете там попрацювати з нами, і для нас. Кажу, звичайно. І це стало такою щоденною, військовою роботою, так, яка згодом переросла в те, що після київської кампанії ми ще на Чернігівщину їхали, тому що там певний час залишалися російські окупанти, і їх треба було навіть розшукувати. Угу. І ми також частково були в цих операціях. А потім командування добровольчого батальйону сказало, що ми переміщаємося, наш батальйон, але по бажанню, пишіть заяву, хто хоче, може залишатися в Києві, і на Київщині, але вже відійшли російські окупанти, а якщо хтось має бажання і може їхати, їдемо на південь. І я настільки вже був захоплений, вже познайомився з новими людьми, які приїхали з інших міст. Один з них, це ж ви мене запитуєте, що ти солдат і при своїх попередніх заслугах, так, то от в мене командир моєї групи, він банкір відомий, в нього і позивний банкір, бо він керував одним, не буду говорити, банком, а після цього страховою компанією. І він пішов на війну, причому не юний, йому там 53 роки. Так? І ще інший голова якоїсь комунальної там служби, який, правда, вже був до цього і мав досвід війни на ВАТО і був поранений тяжко. Він також зібрав всі свої кістки, вибачте. Це смішно трохи звучить. Так, але так воно і є. І зібрався, і все. І ми так опинилися в одній групі. Ще одна людина, яка, зв'язковик, який якраз потрібен в нашому сегменті роботи, так, він вже з Києва, так, і отак в нас організувалась така група. Тобто в моїй групі вже, бо ми трошечки потім розділилися, і Ярослав Пілунський, про якого я згадував, і ще мої колеги Сергій Михальчук, так, оператори відомі, вони трошки поїхали в інший бік. Брати Рубани, одного з них, Макса, дуже тяжко поранили. Власне, Івана Баннікова ми під мостом Романівським, також його було поранено.
От. Ми трошки там поїхали по різних напрямках. Але вже коли ми поїхали на південь, можливо, хтось пригадує, але була команда, дійсно, в зоні бойових дій потрібно було мобілізуватися. І там це було дуже строго, ми не могли там знаходитись без цього. І було прийнято рішення мобілізуватися, і ну, я, хлопці кажуть, ну ми мобілізуємося, Євген, може тобі не треба? Ну ти все ж таки, ну оте про що ви кажете чи думаєте, так? А я кажу, та ні-ні, а що, я вам буду заважати? Та ні, не будеш, ну як хочеш. Я, правда, ну не дуже до кінця розумів, я собі, можливо, думав, що я трохи повоюю, а потім в мене така була фішка або ідея фікс, що я обов'язково маю звільнити Херсон. Mm-hmm. От і влітку ще вашим колегам, які приїздили туди на Миколаївщині, і також ми з ними спілкувалися, так як зараз з вами, і вони там запитували, так що, коли Херсон? Я кажу, ну я думаю, що от десь всередині осені ми обов'язково звільнимо Херсон і так далі. Вони так кажуть, а як там і це все інше? Ну так і відбулося. І дійсно це мене дуже мотивувало. Я дуже люблю чому саме звільнення Херсону. Ну тоді це було дуже важливо саме в тому напрямку. Так, очевидно, що це було важливо і ще перед Херсоном. Як ви знаєте, звільнили Харківщину, так? І це був такий блискуча операція. От. Але оскільки я був на тому напрямку, і ми Херсон бачили з Правдине, з посад Покровського, ну з тих містечок, які були повністю вщент розбомблені. І коли ми ходили по селі, нікого не було, ну декілька бабусі, дідів, які там нас благословляли і валялися, даруйте, шматки корів, які були розірвані. Так, це таке видовище було. І якась один садочок, який мав добрий, ну, укриття. Ну, як укриття та не укриття, просто добре підвальне приміщення, угу. Яке з бетон зверху був, і ще, слава Богу, був непробиваємий, то єдине місце, куди можна було швиденько прибігти, коли обстрілювали. І ми це бачили трошки з висоти пташиного польоту, mm-hmm. вже майже ті всі підступи до Херсона. Дуже мені хотілося. Це для мене був дуже велика сатисфакція, коли ми увійшли. Ну, звичайно, що спочатку увійшли штурмові бригади, mm-hmm. сапери, а там на третій день я вже з хлопцями приїхав до Херсону. І це було надзвичайно емоційно, ну якби. Я просто ридав там всередині і не всередині. І люди настільки щасливі були, просто розривали. І нічого їм не треба було. Ми там привезли з собою якийсь провіант, хотіли роздати там дітям. Діти кажуть, нам нічого не треба. Ми вільні, ви тут приїхали і все. Це такі були відчуття просто неймовірні. Якщо повертатися на Київщині, ну тут також я, як кажуть, надивився і мав дуже такі болісні речі, коли довелося там люди десь по фейсбуках, колеги, угу. ну, дізналися, що я там воюю, так, і просили подивитися в одному з випадків, подивитися і перевірити, чи батьки живі, там відомого угу. диригента Львівської національної опери Івана Чередниченка. І він каже, я чув, що ти там, і мені сказали, але я не знаю, чи точно, що просто поганий зв'язок був там і все інше. В нього лишилися батьки, які не змогли виїхати, а він же туди не міг потрапити. І я поїхав з хлопцями по адресі і знайшов вбитих його батьків. Вбитих? Вбитих, так. От, і батька, і потім шукав я ще довго матір, бо десь мала бути, і знайшов під завалами паркана. Це їх артилерію вбили чи десь? Так, ну, я не знаю, далі вже там з'ясовували, от, але mm-hmm. вони лежали, да, і це дало можливість, бо він потім навіть дякував, і думаю, за що дякує. А він каже, ну, я вже здогадувався, бо якісь там сусіди передавали, що наче що вони це... Але каже, як добратись, як знайти потім. Бо дуже багато випадків, коли родичі один одного ну, не могли там, я маю на увазі, родичі не могли попрощатися, поховати, бо не могли знайти. І я, до сих пір не всі знайдені. Так, я відразу викликав ну, спеціальна служба. Тим більше, що треба було огляд робити, не можна так забирати, бо іноді ці паскуди ще й заміновували вбитих. Ну, в Херсоні дійсно це такий був дуже цінний емоційне і піднесення, і от
І от віра, що ми в подальшому так звільнимо всі інші міста і містечка, і Крим в тому числі, і Донбас. Тому це дало мені дуже велику енергію з одного боку, з другого боку виснаження психофізичне. Я І ви зрозуміли, що демобілізуватися ви так просто так, не можете. Так, а я потім так, а потім кажуть, ну так і що, це ж ми не йдемо від міста до міста, а потім хтось демобілізується. Дали інше завдання, я їздив в Чорнобиль, я їздив в інші місця, ну так, можливо, не можна все говорити. Угу. От, зараз ми також переміщаємося і будемо виконувати завдання, тому... Такий процес. Я неодноразово вас бачила, я їхала по Ярославому валу, а ви йшли у формі. Це, напевно, сузір'я театру. Може бути, так. Так. Ну, взагалі, якщо згадали про сузір'я, то добровольчий батальйон був неподалік, а сузір'я з перших днів стало військовим хабом. Тобто дирекція, Олексій Кужельний, Ірина Батько-Ступка і... сказали, що нема питань, треба все. І тоді приїздили військові, Катя Степанкова, донька Ади Миколаївни Роговцевої, взяла на себе так звані такі всі обов'язки певної логістики і такої волонтерської допомоги, облаштування хлопців, які приїздили, тобто отримували якісь певні співбесіди, інструкцію і вже їхали в різні кінці України згідно і бажання, і в тому числі своїх певних навиків. Тому що приїздили різні люди. Вражаючим було те, що я, як тепер пам'ятаю, хлопці приїхали, приходять з сузір'я, а вони мене знають, ну я їх так цей. Mm-hmm. І вони кажуть, я приїхав з Іспанії, я приїхав з Італії, ну з заробітків. Mm-hmm. Він каже, я не міг сидіти, я приїхав сюди. І один з них, позивний хлопчик, на жаль, загинув. От так. Mm-hmm. Ну, багато вже є тих друзів, побратимів, які пішли. Я хотіла про Аду Роговцеву запитати. Ось вона мені, знаєте, таким по-своєму воїном виглядає. От своєю цією підтримкою, яку вона може надавати, і таке далі. І, тобто, вона вас підтримує, як ви з нею спілкуєтеся, і взагалі, яку вона зараз роль відіграє в цьому всьому? Ну, вона... Далеко ще до повномасштабного вторгнення, просто невтомно, не можна називати вік жінки, але в її, там, скажімо, паспортному віці вона невтомно їздила по всіх прифронтових містечках ще далеко до цього. Просто іноді було шкода і щемливо дивитися, як вона це робить, виснажуючи себе. Звичайно, при повномасштабному вторгненні Росії вона просто стала неймовірним оберегом. Вона спілкувалася з хлопцями, вона підбадьорювала, вона надихала, вона заспокоювала. Вона нічого не могла зробити і стримати, хоч би, можливо, їй хотілося, свого внука, який воює, і свого зятя Олексія Скляренка, мого колегу, яким ми робили вистави спільні, так. Ну, який ще із Майдану тоді був, і ми з ним переписувалися, бо зв'язку не було. Він був на лінії на інститутської барикади і писав мені, Женя, тут дай заміну, тут хай дістануть тето, берці, тут тето, тут хай принесуть води хоча б і так далі. Тобто в нас по СМС-режиму йшов бойове управління, скажімо так. І вона нічого не могла зробити, хоч добре знає Залужного, який дуже її любить, і вона спілкується. Це справді наш великий символ, символ перемоги. Я там згадував, мені дуже сподобалося її вислів, а я його можу як процитувати. Я хочу дожити до того моменту, коли вийду на балкон свій, бо якщо там не буду вже чапати, вийду на балкон і буду дивитися на довгий тривалий потік щасливих зі слізьми, з болем, за втраченими, але щасливими людьми, які перемогли.
перемогли ворога і будуть будувати велику Україну. Це неймовірна жінка, це гідний приклад не тільки як мисткині, як актриси, а як великої українки. Дай Боже, так і буде. Так. Скільки разів ви пожаліли, що ви мобілізувалися? Нема жодного сумніву і жалю, чи думки про те, що я зробив щось невірно. В жодному разі. Іноді бувають якісь складні процеси, і військові, та зрештою і ви, я думаю, знаєте, коли якась є певна наступає рутина, або натяки на, як казав Маркус, на квадратність тих чи інших рішень, так? Треба. Ну тут до нас уже це перевірили, там немає зараз сенсу, бо там така-то ситуація. Треба. А для чого? Треба. Ясно. Ну, я думаю, достатньо сказав для людей, які розуміють, про що я кажу. Звичайно, ми цього потихеньку позбуваємося. І мене вражає насправді і захоплює те, як зовсім юні воїни, незалежно від статі, зовсім по-іншому мислять і керують, саме керують. Бо ну, я так ніби ще думаю, що я достатньо молода людина, але паспортно, якщо подивитися, то я вже трошечки не дуже. А мене захоплює те, що ці люди, яким там по 27-29 років, надзвичайно вміло, ну просто по останнім стандартам НАТО і взагалі найкращої провідної військової науки, вони все діють. І це мені дуже вселяє велику надію в те, що наша майбутня армія, от вона позбудеться оцього, і тепер вже позбувається оцього квадратизму, оцього якогось, ну, якогось пост цього радянського стилю. Чи вже можете назвати, що Збройні Сили України – це демократична армія? Ну, демократія, знаєте, у війську – це така специфічна історія. Дисципліна ну, дуже є важливою. Так, якщо так говорити, даруйте, я так перескочу, або ж на випередження сам себе запитаю від імені вас, що чи я щось змінився, так, чи я щось для себе почерпнув, то якраз зважаючи на мій досвід попередній, я навчився бути більш слухняним, дисциплінованим і без зайвих імпровізацій, що для митця є притаманним, так, виконувати те, що потрібно, і не кроку вправо, не кроку вліво. Я ще не дуже навчилася. Ну, частково, коли це дійсно вимагає ситуація, бо я розумію, що я повинен там дослуховуватися до кожної детальки, тому що це є, по-перше, і безпека. Бо ну, якісь речі там мені десь, може, видаються так, а воно так не є. І тому тут, хоча якісь мої інші скіли, там якісь передчуття, якісь енергетичні речі, вони там вже стали такими метафоричними в оповідях моїх побратимів. Наприклад? Ну, наприклад, вони кажуть: «Женя, ти там або мольфар, або характерник, ну що то два, ну щось одне з цього». Бо в нас такі бували випадки, коли погода, хмари і все інше не дозволяли виконувати якісь речі, які потрібні були тут і зараз. І всі гаджети і всі програми, які дають звіти прогнози про те, коли і що і як, ну, практично унеможливлювали це. Але моя риторична фраза про те, що хлопці, от дивіться, я відчуваю, дайте 40 хвилин, і в нас буде вікно для того, щоб ми відпрацювали це завдання. Ну, оскільки спішити було нікуди, хлопці трошки поіронізували, але дійсно поки ще чекали. І я, як то кажуть, розганяв своїми енергіями ці хмари. І ми дійсно виконали були завдання. І потім вже почали більш серйозніше ставитися до моїх речей. Я вже не кажу про те, що там
Ну, я так для себе, навіть хлопці більше кажуть, там були такі випадки, коли в Олешківських пісках і снаряд над нами перший, який прямо летів в нас, не розірвався просто. І хлопці кажуть, а хто в нас Микола? Миколи нема. Хто Миколайович? Є Миколайович. І вони кажуть, це там тебе твій патрон десь, нас береже. Всіх зберіг, бо це дало можливість нам після другого вже прильоту принаймні впасти в болото. І залишитись живими, так. Ну, різні були такі речі, в яких я хлопцям казав, що вони то розуміють. І я подекуди вже там казав вашим колегам, що я там до певної міри навіть комплексував в тому, що там маю якусь більшу увагу до того, що коли щось летить, mm-hmm. вони там практично лягають на мене і закривають. Я кажу, хлопці, mm-hmm. я ж не цей. Вони кажуть, ні, ми просто це не через там якісь регалії, ні через що. Просто ми взагалі не розуміємо, що ти тут робиш. А mm-hmm. я кажу, так я вам заважаю? Ні. Ти нам дуже тут потрібен, теж нікуди не цей. Але якийсь певний такий, не те, що пієтет, а певна така, справді, надійне побратимське плече, я відчуваю. Особливе, скажімо так. І це я дуже ціную. І, Якби був вибір знову мобілізуватися, чи просто зараз мобілізуватися, ви б вибрали якийсь? Ні, якщо б ситуація вимагала, звичайно, тут зовсім немає. Я от зараз, бо багато хто також питає, мене нещодавно удостоїли такої нової місії. Так, я якраз хотіла про неї поговорити. Так, власне, місії голови комітету з присудження національної премії імені mm-hmm. Тараса Шевченка. Це справді така статусна річ, але вона, відразу забігаючи наперед, ще там для багатьох роз'яснює, що це на громадських засадах, і вона ніяким чином вона не дає можливість мені там демобілізуватися. Так, мені буде потрібно більше часу, але ми почали розмову з того, що я якраз зараз переведений ближче до Києва і буду мати можливість десь і приділяти цьому часу. Я людина активна, і мені це нормально. Тим не менше, як це функціонує? Ви десь там, сидите в окопі, чи десь на якійсь позиції, чи несете чергування, і тут думаєте про Шевченківську премію, як там нагородити цих лауреатів? Так, воно все відбувається одночасно. Це правда. Ну, більше того, а коли були паузи, там я ходив бубонів, як кажуть, і згадував, бо тривалий час не було вистав. Ми ж не грали в театр Франка біля, да. Да. Угу. І відповідно ми не мали можливості грати. Потім вже десь відновлювалися вистави, які йшли в театрі Лесі Українки. Потім вже мене почали відпускати, і я почав згадувати. Ну і треба було бубоніти і згадувати. Mm-hmm. Так, нових робіт нема можливості. Я дуже скучаю, бо там колеги вже щось нове, вистава, прем'єра, а мене в жодних прем'єрах немає. Ну бо я... Вам доводиться одна справа грати їхати зараз. Прямо на виставу, яку... Ти вже знаєш? Яку ти вже знаєш, куди грав, ти просто приїхав на вечір, так, і бувало таке, що відразу відіграв виставу і поїхав назад. Це одне. А репетиційний період, він вимагає все ж таки часу. І я дуже скучив за, скажімо так, за прем'єрою якоюсь. Ну, подивимося. Тут найголовніше, щоб ми звільнили нашу землю. Тому тут жодного пафосу немає, але це наше зобов'язання. Я ще хотіла спитати про премію. Коли буде вручення цьогорічних лауреатів? Спочатку буде указ президента про нагородження. Він буде ось-ось чи десь? Сподіваюся, що найближчий тиждень. Угу. І далі буде суто технічна ситуація, коли ж треба погодити із, в тому числі і з переможцями, ту дату, в яку ми зберемося, і буде церемонія нагородження, і буде початок роботи нового комітету, який також мають затвердити повний склад. І це дасть можливість мені вже винести ті чи інші питання, зрештою обговорити всі наболілі проблеми і думати про те, як дійсно дати новий імпульс розвитку справді найвищої премії в галузі культури. Більше того, її промоції.
емоції. Тобто це питання не тільки у визначенні переможця. Питання взагалі в тому, що твори шевченківських лауреатів, незалежно від жанру, так, самі лауреати, вони мають промотувати, зрештою, не просто премію, а нашу культуру. І через оце, через цю премію вони мають це робити не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Тобто ви збираєтеся робити реформу шевченківської премії? Ну, почасти. Почасти. Так. Можна закликати чоловіків, які ще не мобілізувалися, чи, може, думають мобілізуватися якраз таким людям, як ви, допомогти там виконувати більше таку свою функцію, таку свою більшу місію і прийти на заміну? Ну, можливо, десь в цьому є. Ну, це, можливо, дискусійна історія, але я буду доки дозволятиме здоров'я, здоровий глузд в тому плані, що треба, я буду виконувати. Буде команда перейти на чисто культурний фронт, таке теж може бути. І подекуди я чую зараз, що моїх колег, уже особисто наш головнокомандувач Залужний, він підписує, власне, демобілізаційні листи про те, щоб вони перейшли, в тому числі, і на культурний фронт. Це також потрібно, ну, тут нема мови. Але я хочу, щоб це було в природній спосіб тоді, коли це буде можливість. І те, що потрібно не для мене тільки, і не тільки для митців, а взагалі для тих людей, яких з перших днів, що їм потрібна певна передишка, певна енергетична реабілітація, так. Очевидно, бо це сучасна війна, вона дуже-дуже жорстока. Я знаю, що колись там війни йшли по 12 років, так, але ми повинні розуміти, що ось ця зміна, вона десь має бути. Той, хто там, для нього це дуже інтенсивно. Звичайно. Вона психологічно дуже діє, вона накопичення йде цих звуків, які мені в сні приходять, вони близькі до контузій, коли оцей дзвін в залізну дорогу, коли прильот був, і цей дзвін такий різкий, такий скрегочучий, він мені дуже часто прилітає в сні, я маю на увазі. Він просто, ну, він дуже впливає на психіку. Це я так просто кажу, маленький там епізод. Я вже не кажу про людей, які з окопів не вилазять, просто у мене трошечки інша специфіка. Що не я можу переключатися в своїй специфіці, а є люди, які не можуть навіть переключатися. Вони не вилазять практично з окопів, з цієї сирості, з цього стану. І це треба розуміти. І дійсно треба думати про таку глобальну оцю взаємозамінність. А що для вас особисто означає ця війна? Ну, це війна за наше існування, за існування нашої країни як такої. Ну, це боротьба за нашу ідентичність, за нашу правдиву історію, за нарешті руйнування цих всіх міфів про якийсь братній народ, про якусь спільну колиску. Ну тепер вже мені здається, я сподіваюся, що навіть незрячі, я маю на увазі не фізично, а які завжди підпадали під цю машину пропаганди руського міра, да, що вони нарешті зараз відкриють очі, що питання не в тому, що вони там розмовляли чи не розмовляли російською мовою, до якої там цей. Це все, в якому вони середовищі були. Ні, б'ють міста, де розмовляють російською мовою, б'ють всіх. Для них нічого немає, там не те, що святого, для них немає взагалі нас. Ми для них завжди були як певний проєкт. І я чув такі вирази, що, мовляв, які в них гуляли, що, ну, ми їм дали трішечки там в 91-му як проєкт, ну, ми його і закриємо.
Ми для них не існували, ну, верніше, воно десь їх, видно, мучило, бо десь вони розуміли, що це зовсім інша країна, що це зовсім інша ментальність, що це зовсім інше мислення там, і інша сутність. Але вони це відкидали, вони завжди хотіли насадити свою цю схиблену імперську ідею. І просто з нас зруйнувати. Це їхня ідея. Вони, питання ж не в території, питання ні в чому. Вони просто хочуть нас зруйнувати. Все, це геноцид. Ну, вам, напевно, як діячу культури, дуже по-особливому це відчувалося, оскільки нам весь час повторювали, що в нас немає української пісні, не може бути нормальної українського кіно. І взагалі українська культура – це щось таке сільське, десь там на маргінесі. Так, і зараз дуже важливим в цьому є використовувати цей градус уваги до України. От прямо зараз, не потім. Прямо зараз, коли за честь будь-якому лідеру світової європейської країни приїхати до України. Коли така увага, нам треба зараз наповнювати новим правдивим контентом і новим українським наративом, якби якраз і руйнувати ці міфи, більше того, наповнювати їх замість оцього дуже розповсюдженого руського міра, які дуже витрачали страшенні кошти. Нам не треба з ними змагатися. Ми розуміємо, що заборонити ми все одно не зможемо. Але от, по-перше, в багатьох випадках закликати до бойкоту російського культурного продукту – це дуже важливо. І натомість давати оцей реальний, класний, зі смаком, глибокий культурний продукт у різних, ну, оприявленнях. Чи це візуальне мистецтво, там, сучасне мистецтво. Нам є що запропонувати? 100%. Зараз настільки геніальні ідеї митців, що їм треба просто їх треба підтримувати. І мені дуже шкода, насправді, якщо так говорити, що зараз ті інституції, які я як міністр започаткував і створив, це Український культурний фонд, Інститут книги, я був причетний до створення і ПРМЗС, Українського інституту, що, зрештою, Держкіно, що від них зараз забирається бюджет, мотивуючи це, що треба на армію. Повірте, ну, бюджет Українського культурного фонду – це десь, ну, 400 мільйонів, нехай буде. Він в глобальному вимірі для військової ситуації, ну, він нічого не вирішує. Але якщо би були підтримані, серйозні, так, уже з певною тематикою, не про все, так, але з певною тематикою, хроніко-документальні фільми, так, наприклад, так, у нас багато військових журналістів, які створюють фільми правдиві, в стрімі, під бойовими снарядами і так далі, так. Це дуже потрібно. І на це потрібно і підтримати, і дати кошти. Грантові, я маю на увазі. Не може все робити. Чи перформанси якісь в розбитих хатах і цьому є, і з'являється. Чи плакатне мистецтво, чи фотографія, яка з'являється. Так? Це все треба показувати за кордоном. Це все треба, бо там ще досі існує ця ситуація такої певної толерантності. Ну, не чіпайте Росію. Ну, вам же ж потім все одно разом співіснувати. Вам ще щось. Ні. Саме якраз культурна емоція і рефлексія може дати оцю нарешті правдивість і переформатування думки про нас, про Україну. Росія якраз продовжує працювати в цьому. Чому для неї завжди була важлива культура? Тому що ця емоція, рефлексія, як ви сказали, вона якраз зароджується. І люди до сих пір там в західному світі не можуть від неї відійти. Тобто вони десь її відчули, цю рефлексію до російської культури, і вони продовжують бути під цим впливом також. Так. Що вам найстрашніше вдалося пережити на цій війні? Ну, я вже в нашій розмові згадував якісь болючі певні епізоди і поранень побратимів, і
і пошуки загиблих рідних, і прильоти. Ну, безперечно, що це емоція в основному за і звістки про втрати. Це дуже болюча історія, і особливо, коли це люди, яких ти знав. Та зрештою, це зовсім молоді, юні там хлопці чи дівчата. І той же ж Да Вінчі, якого я знав, і той же ж Верхогляд, і той же ж Ратушний. Роман. Так. І, ну, багато, я просто так зараз всіх не згадаю. Ну, в перші дні Паша Лі там загинув в Ірпіні, так? Як навчитися, ну, тобто, яку філософію, хтось може скаже, для чого йти на війну і там гинути, яку філософію з цього можна винести? Тут гинуть молоді люди, тут треба обороняти державу. І як воно має вміститися, скажімо, там десь всередині? Ні, ну, очевидно, що тут для кожного з нас ніби є така, ну, військовий закон, що перемоги без втрат не буває. Війна без втрат не буває. Просто входити в ступор і у відчай – це погана історія, бо це практично є пробита діра і в тобі особисто. Тому ця ситуація має тільки навпаки тебе мотивувати. Те, що в пам'ять твоїх близьких людей, твоїх друзів, твоїх побратимів, взагалі твоїх співвітчизників, треба все робити, щоб цю шану і пам'ять по них зберегти для майбутніх поколінь. І, до речі, мистецтво в цьому є надзвичайно важливим. Бо ми маємо зробити вже нові історії, правдиві, про героя, який себе підірвав з мостом разом. Так? Багато таких випадків. Це правдиві історії. Ми про це маємо писати, ми про це маємо робити фільми, ми про це маємо робити якусь історію. Бо на цьому будуть виростати вже наші діти-правнуки. Тому воно раниме, але воно має переростати в іншу фазу осмислення. Оце, напевне, і мав на увазі ваш тато, що у цієї незалежності без цієї боротьби, напевне, не може бути цієї справжньої незалежності. Так, бо, ну, так всі казали, що в 91-му році нам занадто легко все звалилося, я маю на увазі незалежність, так? В 2004-му, коли я вперше був рупором Майдану, казали, ну, та це, знаєте, це такий фестиваль був. Там були епізоди, коли вже все було наближено і до намагання того, щоб дати команду і про розстріл, і про розгін, і так далі. Но, слава Богу, завдячуючи нашим європейським партнерам, цього не трапилося. Вже в 2013-2014 році, на превеликий жаль, це трапилося. Це відбулося, і це ті люди, з якими я провів біля 90 днів разом, так, деякі, так. І це певна місія. Я просто пригадую, як в мене тоді народжувалося, що зробити, окрім гімну України, що сказати, а ніякої інформації нема. При першому загиблому, а тоді був Михаїл Жизнєвський символічно, так? Що зробити? І я тоді от поставив вперше цю пісню «Плиникача». І я не знав, що ця мелодія стане практично згодом, гімном і тією мелодією, яку просили мене вже інші родичі ставити для інших, кого ми прощали, так? Більше того, коли ця мелодія стала гімном прощання вже в Східній війні, маю на увазі війні на Донбасі, і вже зараз в Великій війні. Це якась така, ну, дивовижний збіг. Але він в мене народився, він став для людей дуже близьким, щоб виплакатися, серце і душа викрикнула, якби. Це такий певний катарсис був, очищення якесь під час цього. Ну, такі речі, вони
вони дуже є цінними. Я пам'ятаю Майдан і пам'ятаю, деколи мінус 10 градусів, десь уже людей немає, десь ніч, може десь там стоїть, десь, не знаю, 10 чоловік перед сценою, і ви. І чую, Євген Нащук продовжує говорити. І для мене це таке, от вже стільки років пройшло, вже стільки багато подій змінилося, і трагічніших, і так далі. От ви для мене оцей той, що, напевне, витримав десь цю, витягнув цю революцію в такі моменти, коли здавалося вже, та все, люди розійдуться, нікого там не буде, і так далі. А Євген Нещук продовжував говорити. Так, і а хлопці продовжували безпосередньо на барикадах воювати. І зараз, коли я, іноді така є рубрика, там вранці в 9 годин, коли ми згадуємо, ну робимо хвилину мовчання і згадуємо тих, кого немає. І дуже часто трапляється, коли написано. Сьогодні згадуємо такого-то, учасник Революції Гідності і так далі, і так далі. Дуже часто. Тобто той, хто поїхав і після Майдану, після мого заклику, так, той продовжує і зараз. Побратим Олега Міхнюка, який мене на Майдані вчив зайти в глиб сцени і не стояти під снайперською, під промінчиком снайперським, який загинув ще тоді на Сході. А він, ми вчора з ним спілкувалися, от, Олег, і він продовжує боротьбу, і ми згадуємо, ми різних поколінь, ми різних взагалі зрізів діяльності, а ми згадуємо про одних тих самих людей, які борються за Україну. І це таке, і це коло звужується з одного боку, а з другого боку це коло стає дуже великим. Вважаєте себе бандерівцем? Ну так, звісно. Ну, це дух нескореності, це сила, яка повинна зберегти нашу історію, нашу ідентичність і, зрештою, нашу країну. От і все, вона ці імена, а також мазепинці, петлюрівці, вони завжди лякали російський мір. А вони йшли на цю війну, мотивуючи те, що треба таких повибивати. А таких стало в країні уже майже вся країна. І це буде нашим монолітом, нашої спільної історії. Щоб у цього не було запуску дискусій, які заходили не просто в дискусію, а в агентурну діяльність багатьох, які просто працювали на Росію, і які просто говорили про те, що їдьте, там все нормально, там вже все готово, вас ждуть. От ми їх дочекалися, але вони помилилися. І з трьома днями взяття, і взагалі з тим, хто ми є. Вони погано історію вивчили. Вони погано вивчили те, що ми за традицією є справді дуже вправними, вмілими воїнами. В те, що в нас є це в історії, в княжій добі, ще починаючи з доби княжої, так, в козацтві. Ми надзвичайно вмілі воїни. Добре, дякую дуже за розмову. Дякую, що виділили час. Шановні люди, це були «Наші на фронті». Я Оксана Климанчук і наш шановний гість Євген Нещук, голос Майдану і солдат Збройних сил України. Дякую дуже. Слава Україні! Героям слава!